Знаете, какой сегодня день? Сьогодні у вас день рождения. Ще для вас привітка. Це все, що лишилося від елітного підрозділу 83-ї десантно-штурмової бригади окупантів під Бахмутом. Наші бійці 2-го штурмового батальйону звільнили тут понад кілометр територій, покращивши тактичне становище та захопили в полон десяток окупантів. 83-я осталася вже до того, на той батальйон, і роти. Ага. Насчет 2-х роти знаю, насчет нашої, що 100 роти. Що ми крайній злот, який залишився цілий, у нас тепер є. А це хуй дасть? Захоплений опорний пункт дає можливість для подальшого просування в районі Бахмуту. Калашики оставляють, мух немерено, вонь. Розобрана посадка і отакий от прикол. Тривають бої на підступах до Кліщіївки та біля каналу Сіверський Донець-Донбас. Маленькими чергами пропрацьовуй. А це мить самоліквідації ворожої БМП. Техніка окупантів наїхала на українську протитанкову міну. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Первомайського, Невельського та Авдіївки. По місту окупанти луплять з усіх видів зброї, поцілили у школи. Новенька школа. Тепер з авіації окупанти вгатили поблизу Нью-Йорка під артобстрілом з десяток населених пунктів Донецької області. Саму Авдіївку окупанти перетворили на місто-привид для тих, хто залишився, діє гуманітарний штаб. Тут пробурили свердловину, є генератор і Starlink. Люди приходять зарядити мобільні телефони і поспілкуватися з рідними по відеозв'язку. Ракети много прилітають, дуже город бомблять. Цими ракетами, авіаракети. І вони такі, що здання слажують. Буває, по 14 ракет прилітає. Село Новоукраїнка за кілька кілометрів від позицій рашистів. Ой, важкі часи переживали. Погріба не виладили. У погрібі сиділи. Цілий день стріляють. Не знаєш, яка, знаєш, знав би, де упав, соломку підстелив би. Я вже не пойму, де стріляють. Тут не лишилося жодної будівлі. Є класний журнал 9 класу. Діти навчалися, все було добре, село жило, всі жили. От в класі 21 учень був в 9 класі. Багато патріотичних плакатів, книжок, ручної роботи діточок. Коли воно все побите, виглядає, це дуже сумно. Напередодні окупанти намагалися просунутися на Сватівщині, атакуючи в районі Новоселівського. Але із втратами в особовому складі вимушені були відійти. Ворог несамовито намагається просунутися в напрямку Лимана. Безуспішно. З вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».